В області нові кадрові призначення. Місце директору департаменту освіти та науки зайняв керівник Полонської школи Олег Фасоля. Сьогодні нового керівника представили освітянському загалу. Колишній вчитель біології з символічним прізвищем Фасоля відсьогодні керуватиме освітою Хмельниччини. Педагогічного стажу Олег Іванович має 25 років, працював і в держслужбі. У нього дві вищі освіти. У кар'єрному списку нового очільника департаменту посади першого заступника голови Полонської райдержадміністрації, редактора районної газети. Останні 11 років Олег Фасоля був директором Полонської школи та депутатом районної ради. Від вашої Разом з нами всіма взятими діяльності буде залежати багато. Це освіта, це дуже важливо, тому що це наші діти, це наше майбутнє. І, Олег Іванович, я сподіваюся, що вас все вдасться, я в це вірю, і я в цьому впевнена на всі 100%. А з таким прекрасним колективом вам буде легко працювати. Новий очільник обіцяє співпрацювати зі всіма підлеглими та не має на меті робити серйозних кадрових змін. Каже, на носі новий навчальний рік, тому є справи набагато нагальніші, ніж перерозподіл посад. Першочерговим своїм завданням називає підвищення якості освіти в області. Це наше головне завдання, щоб освіта Хмельниччини була конкурентно спроможною, незалежно чи то місто Кам'янець-Подільський, чи то навчальний заклад в селі Славутського району, чи будь-який інший навчальний заклад. Роботу на новій посаді Олег Фасоля розпочав із жартів. Дарують квіти, а я сам по спеціальності біолог і надзвичайно люблю квіти. Я їм завжди говорив, ви мені даруйте з кореневищем, щоб я міг садити їх зразу. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич, новини ТВ7+.